Віталій, слава Україні! Героям слава! Вітаю вашу команду з перемогою. Зі мною представник команди Еві Інженіринг, яка сьогодні перемогла у Брюге 3-0. Вибачаюсь, 4-0. Так, 4-0. Поділися, будь ласка, враженнями з гри, емоціями з гри. Завдяки чому ви саме перемогли, так як ви грали проти доволі складного суперника, який показував теж доволі непогану гру? Да, гра була чудова, суперник дійсно якби рухався, оборонявся, атакував команду, якби командна зіграність відчувалася їхня. У нас теж себе хлопці дуже проявили, у нас сьогодні хороший збір на гру. В принципі, заслужено виграли, купу моментів ще не забили. Приємно, що на нуль відіграли. Це перша, здається, наша перша гра, якби ми на нуль зіграли. Ну, вітаю свою команду з перемогою заслуженою. Будемо далі боротися за верхні місця. На протязі гри ви дуже гарно комбінували, створювали дуже класні епізоди, дуже яскраві епізоди. Відразу відчувається командний рівень, індивідуальний рівень гравців вашої команди. Я думаю, що на рахунок Леву матчу тут заперечень не буде. Це Моспан, правильно? Так, так, Моспан. Ну, ще у нас Андрій Британ забив. Британ, два Британ, так. Ну, два такі герої у нас вийшли за цієї грі. Вони дуже класно відіграли, але якщо судити по статистиці, то у Моспана більше результативних дій. У нього три голи і одна гольова, наскільки якщо я не помиляюсь. Так, добре, дякую за інтерв'ю вам. Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті. Дякую.